Вітаю, друзі! Колись одна людина з антикорупційних органів, точніше з спеціалізованої антикорупційної прокуратури, пояснювала мені, що на угоду з злочинцям слідство йде тільки тоді, коли не може довести його провину і розуміє, більше використає ресурсів ні на що будь інше. Це повинно, щоб було швидко і зразу. Але інколи слідство розуміє, тягнутися буде далі. Підозрюваний розуміє, що його все одно будуть доганяти, це буде витрачати на це час, ресурси, свою репутацію або залишки репутації, і готовий щось заплатити, щоб вийти з-під цього. Але частіше за все це тоді, коли знайшли порозуміння по деяких питаннях. І такі історії не випадкові. Так от зараз ще одні добрі люди з антикорупційних органів кажуть, що на днях будуть доволі активно обговорюватись те, що депутат минулого скликання Олександр Грановський підписав угоду з НАБУ і САП, і справа закрита. Більше того, кажуть, що антикорупційні органи не могли його наздогнати, тому що в того були добрі адвокати, але Грановський, ще раз це припущення, вирішив, що йому легше буде жити, мандрувати по всьому світу, якщо від нього відстануть антикорупціонери. Тому домовились. Його статус з організатора схеми в рішенні суду чомусь став учасником, це окрема історія, і тоді, там окреме запитання зараз поставлю, і він якби домовився. Закрили його справу, і він більше не підозрюваний. Хоча тут цікаво, бо щоб підписати угоду, треба або здати організаторів схеми, або тих, хто над тобою в корупційній ієрархії. Або, знову скажу, домовитися, щоб якось це порішати. Єдиний момент, який мене цікавить у цьому, то кого ж міг здати Грановський, якщо, на думку слідства, він є організатором. Щось багато запитань. Хоча, давайте відверто казати, українська боротьба з корупцією вже знає подібні історії з угодами, які траплялися і раніше. Найбільш резонансною для мене особисто стала історія хабаря в розмірі $6 мільйонів, які Микола Злочевський, колишній міністр часів Януковича, який замазаний в великому скандалі з сином Байдена Бурісма, дуже наполегливо намагався дати хабар в 6 мільйонів голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому. Щоб за ці гроші зняти себе підозру в корупції та незаконному збагаченні на сотні мільйонів доларів. Холодницький повідомив про це НАБУ і СБУ, всіх взяли на гарячому, це тоді вибухнуло. Я, до речі, був тоді на комітеті в Парламентській асамблеї Ради Європи і своїм колегам, європейцям показував, дивіться, наскільки у нас порядна людина очолює САП, відмовилася, вони казали, все, це ті люди, які запропонували, вони сядуть, якщо у вас є пожиттєвий, бо це європейська практика. Але ні, з'ясувалося, що не все так просто. Всі фігуранти з цієї справи, і Злочевський теж, пішли на угоду зі слідством у 23-му році. Ніхто з 4 обвинувачених не потрапив до в'язниці. Ба більш того, усі отримали м'які покарання. Посередники – умовні строки, а Злочевський навіть штраф 68 тисяч гривень і остаточно уникнув покарання. Кого міг здати сам Злочевський, якщо він організатор і саме організатор тої схеми, за які він заволодів незаконно грошима і ресурсами, а також той, хто організував схему подачі хабаря, не зрозуміло, то кого ж він здав? Чи якось знову знайшли порозуміння? Але угоду підписав. До речі, штраф заплатив, що задонатив на ЗСУ, а от сотні мільйонів доларів держава не побачила. І світове право взагалі ніколи раніше не бачило такого, щоб той, хто дає хабар, щоб уникнути покарання за злочин, у підсумку таки уникає покарання. І за злочин, і за намагання дати хабар. Хоча в Україні це теж не один випадок, ще один трапився трохи раніше, в 22-му році. Тоді Саша Трухін, той, який давав хабаря в 150 тисяч, до речі, досі невідомо, доларів, гривень, євро, єн, тугрівиків або російських рублів, хоча кажуть, що це ті гроші, які потім роздавали на конверти слугам, так от, він пропонував за те, щоб його відпустили, він тихесенько піде в ліс, цитата Трухіна. Так от, він за це пропонував 150 тисяч патрульному поліцейському. Тут відмовився, була справа, це коштувало Трухіну мандата, депутата,
Він перший офіційний корупціонер цієї Верховної Ради, близький до Зеленського, Трухін Саша. Але тут найцікавіше. Він заплатив штраф 150 тисяч, тоді в еквіваленті все загалом доларів. І от майже за ті ж самі гроші з'ясувалося, що можна уникнути відповідальності. І за те, що хабар давав, і за те, що скоїв порушення. Неймовірна ситуація. Але українська боротьба з корупцією може дивувати. Хоча і це не остання історія. До речі, коли я запитав американських прокурорів, з якими нормальні стосунки, і я їх поставив запитання, скажіть, будь ласка, а от у вас, уявляєте собі, ви ведете справу по якомусь злочинцю. Він через посередників дає вам хабар. Ви цей хабар приймаєте, фіксуєте, оформлюєте. Що з тою людиною буде? Говорить, все пожиттєве. Пожиттєве. А угода? Слушайте, ви ж розумна людина. Нафіга ви ставите такі запитання? Ви що, неадекват? Я кажу, ні, я адекват. І розповідаю їм ці дві історії. От тут випадають в осад. Самі американці попросили мене показати їм вироки. Я їм показував, скажімо так, шок був, але я б його назвав те, що вони офігіли. Геть офігіли. Ну що ж, я ж кажу, що українська боротьба з корупцією настільки неймовірна, що може дивувати. До речі, за це я дуже часто і критикую наші антикорупційні органи, бо мені здається, щось тут не так. Тут або людина невинна, тоді вибачитись треба і визнати, або винна, і тоді скарати і садити. Бо інакше це до всіх інших корупціонерів сигнал. Можна домовитись. Єдине, що у великої кількості людей досі є підозра, що Злочевський заплатив не лише оці гроші. Я не знаю, хто мог там приймати участь. Міндіч, Фігіндіч, Алі-Баба, Ширина Сиха, хто завгодно. Але, скажімо так, такі припущення я чув неодноразово. І розуміючи, що підстави для таких підозр є, що я можу сказати? Стає все більше запитань. Хто в цьому зацікавлений? Як там, купродес? Кому це потрібно? І тут ще один момент є. Теж, який треба не забувати. В Одесі теж була угода між НАБУ, САП і Кауфманом і Грановським. Це інший Грановський, але теж цікава історія. З'ясувалося, що там теж угода, але в результаті цієї угоди вони взагалі отримали назад те, за що їх і звинувачували. Аеропорт, Одеський аеропорт. Вони звинувачили те, що вкрали Одеси, Одеський аеропорт за гроші держави, а потім їх же фактично звинуватили, вони підписали угоду. Тож в мене запитання, або вони не винні, або винні. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Бо якщо вони винні, то чому їм повернули аеропорт? А якщо не винні, то чому вони пішли на угоду? Якщо так дотисли, що відбувається? Бачите, скільки запитань? А відповіді треба отримати. І, до речі, я не здивуюсь, якщо незабаром ми побачимо ще одну угоду з Алі-Бабою. А чому ні? Ми ж бачимо, що нема нічого неможливого. І те, що дивує всіх інших, може в Україні сприйматися як щось таке оригінальне, нестандартне, і потім може навіть один буде казати, я можу тепер мандрувати по всьому світу, а інший повісить собі зірочку на груди або на погони за те, що змогли і цю справу закрити. Так. До речі, якщо крадуть щось там, суми 1 мільйон гривень, 500 000 гривень, 2 мільйони, 15 мільйонів, тоді гарантовано посадять. А от якщо я бачу сотнями мільйонів доларів, то вирогідність угоди стає дуже великою. І, знаєте, я можу сказати тільки одне. Я поки раджу взяти вам попкорн і дивитися шоу про чергову угоду, яка незабаром з'явиться, і в якому всі, до речі, задоволені. Бо одні, як я і кажу, уникають покарання, інші будуть вішати собі зірочку за угоди. А для корупціонерів, ще раз кажу, це гарний натяк, що завжди в житті є місце для угоди. Чи не завжди? Напишіть про це в коментарях, будь ласка, як ви вважаєте. І дякую, що дивилися, поставили вподобайки, підписалися, прокоментували, поширили відео. А також підтримуйте ЗСУ, бо ви це робите щиро. Дякую, що донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому дякую, що всі ресурси на ЗСУ. Тримаємося, і все буде Україна. Па-па.